Ваша Екселенція, архієпископи В'ячеславе, єпископи Едварде, дорогі брати в священстві, сестри-монахині, брати, дорогий Цвіте, як отець єпископ на початку сказав, архідіецезії Львівської, Цвіте, Квіте, дорога молоде. Сьогодні ми тут стаємо в цьому місці, і є дуже важливо відповісти собі на запитання, а навіщо? Ну чому? Для чого? Я думаю, що дуже легко знайти відповідь. Чому? Ну тому що сьогодні в нас тут що? Правильно. Я прочитав ваші думки. День? Не чую. Я ж тільки щойно почав проповідь, ви вже спите, то це десь має бути після 10 хвилин. День, що в нас тут? День молоді. Так? Тобто, що, чому, бо день молоді. А для чого ми тут? Для чого? Бо ви молоді? Ні, це чому ви тут? А для чого? Для чого? Для чого ти приходиш до криниці? А ви чого тут? І тут нюанс. Для чого? Дорогі брати і сестри, є дуже важливі питання, дуже важлива є відповідь. Чому? Навіщо? Для чого? Навіщо я тут? Для чого? Навіщо? А це ще глибше питання. Бо для чого так, щоб помолитися, щоб... А навіщо? Глибина. Маємо йти завжди глибше. Ми не можемо зупинитися лише на якійсь мілині. І маємо думати. Бо думати – це дуже цінне. Думати. Не реагувати. Часом до мене підходять люди і запитуються, отче, як зробити? Я кажу, ну дивіться. Отака була сцена, пам'ятаю. Каже, моя знайома, її дочка виходить заміж. Ну вони не віруючі. Але ми знаємо, що не можна ходити на весілля там, де не шлюбне. Так, в середовищі християнському, якщо ми знаємо, так, то є певні правила. Я не буду брати участь в твоєму гріху. Ну і вона каже, чи можна йти? Я кажу, а вони віруючі? Ні, вони не віруючі. Я кажу, ну подивіться, потрібно? Ні, каже, отче, не треба. Мені можна чи не йти? Я кажу, то давайте подумаємо. Ні, не треба. Ви мені скажіть, так чи так? Не хоче думати. Отець Микола Мишовський, головний редактор «Кредо», він говорить, каже, тобі все люди простять, тільки одного не простять, що ти їх змушуєш думати. Дорогі брати і сестри, як я не буду думати, то я не спроможний любити. Бо любов – це не емоція, це не почуття. О, багато хлопців і дівчат побачили одне одного, напевно, емоція така гарна. А той такий крутий. Тобто багато емоцій, багато почуттів, приємний, симпатичний. А ще як гарно співає, а які біцепси має. Ну, приглядаєтеся, це добре, нормально. Але це не любов. Це емоція, це почуття. Любов – це щось більше. Любов – це вибір. А там, де вибір, там є рішення. А там, де є рішення, там є мислення. Я думаю. Я вибираю. І любити – це вибір. Я вибираю те, що добре. Те, що добре. Те, що корисне. Те, що послужить тобі для добра. Те, що тобі не зашкодить. Те, що мені, для мене добре. Увага, я вроді ні одного разу не сказав приємне. Бо не завжди те, що є приємне, воно є добре. І не завжди те, що добре, воно є приємне. Наприклад, ліки. Вони є добрі? Приємні? Ну, деякі є приємні. Наприклад, перетосін. Але якісь інші. Дорогі брати і сестри, вибір, те, що добре, те, що правильне. І тоді, коли я люблю,
то це я вибираю. Це значить, я думаю. Думаю і вибираю. Тому тут потрібно дві дуже важливих ще, два важливих аспекти. Перше – знання, вірне знання, правильне знання, правильно розписані ноти. І тут в кожній партії, я не маю на увазі політичної, хоча там також ноти є, але правильно кожна партатура має розписано, щоб хто грає на клавішах, в нього одна, хто грає на скрипках, другі ноти, а хто грає третім, другому, там, ну, да, там така кухня, не будемо заходити. Але має бути правильно розписано, щоб приїхати в Брюховичі, потрібно дивитися на знаки, куди вони мене поведуть. Це перше, а друге ще, що є важливе, вільність. Вільність вибирати, щоб я міг вибирати. Тому любов, дорогі брати і сестри, це вибір, в якій є заміщено дуже сильно, в якому відіграє роль правда, тобто моє розуміння, знання і вільність. І тоді, коли я люблю, то ким я є? По-іншому. Давайте з катехези зачнемо. Бог нас утворив на чий образ і чию подобу? На чию? Мами? На свою подобу. А Бог є ким? Любов'ю. Коли я люблю, то я є подібний до кого? До Бога. А коли я є подібний до Бога, то я ким? То я є ким? Собою. Людиною. Розумієш? Тобто, коли я люблю, то я є собою, я є людиною. І тепер дуже такий важливий момент. Ми хочемо бути в спільноті людей чи тварин. Хоча сьогодні мені вдається вже десь простіше. Каже, мені з собачкою простіше. Сказала фу, і тихо сидить. Сказала до чоловіка фу, і більше нічого не чула. Де є простіше? Да? Тобто я є людиною, я є покликаний бути людиною. І бути людиною – це не те, що раз і вже сталося. Людиною – це весь час, це мистецтво. Бути людиною – це мистецтво. Знову вертаємося до музичного нашого колективу. Мають талант. Без таланту тобі теж хлопають, але тому, що перестав грати. А коли ти маєш талант і гарно граєш, то хлопець за те, що гарно грав. Отож, талант – це Божий дар. І ми маємо цей великий талант. Бог нас сотворив людьми, сотворив на свій образ. Ми покликані бути людьми, покликані бути в спільноті з Ним. Прекрасне покликання. Але окрім таланту, ще потрібні знання. Для того, щоб я міг, знав, як. І тому потрібно вчитися. І тому нам потрібні заповіді. Без заповідей ми не будемо знати, як правильно. І я буду робити те, що мені видається правильно, а потім буду дивитися, а чому так вийшло, як завжди. Так є, правда? Я хотів якнайкраще, а вийшло, як завжди. Заповіді, вони конче необхідні, щоб я знав, як бути людиною. Розумієте, ми починаємо прагнути, ми починаємо бажати, ми хочемо. Це все одно, що батарейка, котра всередині заряджена, вона дає силу, дає імпульс, дає цю енергію. Тому, молодий хлопче, молода дівчино, ти хочеш бути людиною, хочеш бути тим, хто переживає людське щастя, то будь близько Бога. Він не є твоя проблема. Він є джерело твого буття і сенсу твого буття. І є причиною твого і мого твого щастя. Досить часто в різних розмовах я привожу приклад з фільму Мела Гібсона «Апокаліпсис», де
перед страшними подіями, які мали відбутися з цим племенем, один із старших оповідає для свого племені, там чоловіки, жінки, подружжя, хтось вагітні, діти. Вони сидять навколо вогнища і розказує таку байку, що тварини побачили людину, яка сидить дуже сумна. І сказали, підходячи до людини, каже, слухай, нам прикро, що ти така сумна. Що ми можемо для тебе зробити, щоб тебе трошки розвеселити? І тоді людина сказала, я хочу мати сильний зір, добрий зір. І ястреб каже, то я тобі дам мій зір. Потім людина сказала, я хочу мати велику силу. І ягуар сказав, я тобі даю свою силу. Потім людина сказала, я хочу мати знання, що робиться там під землею. І змія каже, я тобі дам ці знання. І так кожна тварина підходила і ділилася тим, чим сама відрізнялася і що мала багато. І коли звірі перестали давати, людина встала і пішла. І сова сказала, я хвилююсь за людину. А олень говорить, а чому хвилюватися? Адже вона отримала все те, чого бажала. А сова сказала, о ні. Я побачила в людині велику пропасть, яка буде причиною її неспокою і смутку. Вона буде брати, брати, брати. І світ встане в кінці перед людиною і скаже, людино, я вже не маю, що тобі дати. На цьому закінчується його оповідання. Дорогі брати і сестри, кожен з нас, я і ти, в собі носимо цю порожнечу. Можна сказати по-іншому, цю відхлань, цю глибину. Кожен з нас. Тому що кожен з нас був створений Богом для того, щоб бути заповненим, наповненим Богом. А Бог є безмежний. І чи я погоджуюсь з цим, чи не погоджуюсь, ця прірва, ця порожнеча, вона впливає на мене. І те, що сьогодні є війна, то вона почалася в людському серці, в тій порожнечі. Сьогоднішня війна, страждання, вона має початок в людському серці. Різні проблеми в спільнотах, різні проблеми в сім'ях, в родинах, вони мають початок і причину там, в серці людини. В порожнечі, яка не є заповнена Богом. І тому то серце, котре є незаповнене Богом, воно є порожнє і незадоволене, і воно є сумне, і воно не бачить сенсу. І тоді хапається за будь-що, як той голодний, щоб закинути, щоб там не було сумно. І ми навіщо приходимо? Приходимо сюди для того, щоб цю порожнечу заповнити. І Господь на тебе і на мене чекає, щоб прийти до твого і мого серця, щоб дати їжу. Як ми чуємо сьогодні в Євангелії, Ісус Христос говорить не про якісь обряди, тільки про те, що я є Господом суботи, тобто часу, який є присвячений для Господа, щоб насититися. Я є. Фарисеї виконували дуже багато різних обрядів, але він їм вказує на сутність. Все те, що я вам сказав, все те, що я говорю, це є запрошення, я і ти. І думаю, дорогі брати і сестри, заохочую вас звернути увагу на те, як переживаєш зустріч
Звичайно, тіло важко якось пристебнути, щоб воно весь час було уяву. Я то маю порівняння таке дуже просте. Це також стосується любові, щоб любити, треба бути вільним. Там на кредо можна послухати відеоролік коротенько про це. Вільна людина – це коли вершник керує конем. А невільна людина – це тоді, коли кінь керує вершником, точніше процесом. Бо вершник тільки тримається, як не злетіти. Вершник – це твій розум, уздечка – це вільна воля, а кінь – це твоє тіло, емоції, почуття. І тому часом, коли ти приходиш на службу, то ти приводиш свого коня. А тут питання вище. Це все одно, що коня привезти в музей, якусь картину, галерею, і ти стоїш, дивишся, така гарна картина, а кінь на що? Буде дивитися, там травичка, якийсь вазончик без їсти, овса би. Розумієш, тому коли ти приходиш на службу, то ти також приходиш зі своїм конем. І він тобі не раз буде мішати переживати службу. То не так, то так. Буде принюхуватися, придивлятися, то засне. Так. І це правда. І тому потрібно весь час пробуджуватись. Весь час чути ці слова Ісуса Христа «Встань, осплячий». Тобто, що це означає? Шукати Його свідомістю. А, то ти тут є, Господи, ти тут є, ти тут зараз приходиш. І ось те, коли ти думаєш, коли ти задумуєшся, це означає, що відкриті двері твого серця. І цього від тебе очікує Господь. Ти слухаєш, ти шукаєш. А Він вже сам до тебе приходить. І тому дуже важливий момент, коли ти і я приймаємо святе причастя. Тобто під час служби Божої дуже багато таких моментів. Слово Боже, коли читаємо, слухаємо, вслуховуємося. Коли приносяться дари, що я приношу, Господи, Ти є тут, Ти є в центрі. Все решта мені цьому служить. Навіть коли смс цікавий прийде, або там хтось зателефонує, тому я вимикаю телефон. Якщо не вдається вимкнути телефон, то допомагає свячена вода. У відро свяченою водою кидаєш телефон, повір, виключиться, біс втіче. Але не свій, чужий кидаєш, свій шкода. Я шуткую, будь ласка, щоб правильно зрозуміли. Бо щоб потім не казали, єпископ казав так зробити, ще й на проповіді. І потім дуже цінний момент принесення дарів, перемінення, таємниця. Перед якою ми стоїмо на коліна? Велика велич. Він? Бог? Творець усього, що існує. Він стає присутній у цьому хлібі. І у цій чаші вина. Ти представляєш? Це як потрібно любити, щоб так стати доступним. І ось є важливе це замислення, що ти так близько. І це є початок діалогу, коли ти починаєш про це думати, коли ти задаєш питання, то ти що, тут? Господи, ти тут? Я не розумію. Але ти тут? Оце є початок діалогу. Ти стаєш вже більше, ніж кінь. І коли приймаєш святе причастя, коли він до тебе приходить, і ти захоплюєшся і задумуєшся, Боже, ти прийшов до мене, так, ти прийшов, я тебе вітаю. І починається діалог. Ти з ним розмовляєш, ти просиш його, ти дякуєш. Оце є дуже важливо, дорогі брати і сестри, тому що досить часто ми не приймаємо святе причастя, ми поїдаємо святе причастя. Хапнув, ковтнув, як то кажуть, дайте мені того чіпса, і побіг. І розмова, і про щось інше. Стоп! То не так. Він приходить дуже тихо. Чому? Бо приходить до мене, до твоєї, моєї душі. Він не приходить до моїх емоцій, не приходить до моїх почуттів, не приходить до мого розуму. Він приходить до мого серця. Розум є потрібний.
для того, щоб я міг підійти до нього, щоб усвідомити. Мислення, знання – це все потрібне, емоції, почуття. Гарна літургія, яка є виразом любові до нього і величі, яка – це все є необхідне і потрібне, але як засіб і вираз, но не мета. Знаєте, це як в літака є, не знаю, чи хтось бачив з вас літака, я бачив недавно. Тоже хтось бачив, так? Да? А, ну то вже нас двоє, хорошо. Да, F-16. Там, ви знаєте що? Я вам скажу великий секрет. Там колеса є. Там є колеса. Тільки коли він літає, там коліс немає. А навіщо йому колеса? Для того, щоб взлетіти і потім приземлитись. Але коли він вже взлетів, то колеса зайві, вони мішають. Колеса – то це мій розум. А крила – це віра. Розум потрібний. Але для того, щоб я міг взлетіти, щоб увійти у відносини. Але якщо я буду все намагатися тільки зрозуміти, все зрозуміти, я ні, тільки все розумію, то будеш причіплятися до кожного, хто їздить в трамваї і казати, ну покажи права, що ти маєш право. А хто тобі їх видав? Ну покажи, а ну чи той має ліцензію, хто тобі дав ці права? Чи той, котрий видає ліцензію, має право видавати ліцензію? Нехай покаже ліцензію. І будеш ходити. Розум є потрібний. Але якщо будеш тільки ним послуговуватися, то будеш подібний до літака, який їздить, гасає по аеродрому, ну ніколи не літає. Розум, мислення, розуміння, котре нам Господь дає, потрібне для того, щоб дійти до цієї зустрічі. Тому коли ми переживаємо службу Божу, шукай Його, повертайся. Навіть якщо чуть дріманеш, проснувся і зразу скаже «Добрий ранок, Господи». Хоча вже вечір. Вертайся завжди. Шукай Його. Проси Його. Коли приймаєш у святому причасті, проси Його, про що, що потребуєш? Про що просив? Може так по-іншому. Соломон просив про який айфон? Про мудрість. Проси про мудрість. Проси про дар віри. Проси про те, чого потребуєш. Жалійся йому. Запрошуй його до своєї пропасті, щоб вона наповнилася чистою живою водою. Щоб звідти випливали потоки любові у різних формах служіння. Щоб твої таланти, які ти повинен і повинна розвивати, свої здібності, потрібно розвивати, це є завдання. Щоб твої здібності і таланти були як русло в річці, як берега, як русло річки, по якій потече любов. Вимагай від себе. Старайся якнайкраще розвинути себе. Не обмежуйся до мінімалізму і не придивляйся, чи то інше це доцінне, чи ні. Ти є людина. Ти маєш бути людиною, закорінена в Бозі, сповнений і сповнена любові, приносити любов в цей світ і допомагати іншим знайти джерело і насититись, і заповнити. Нехай блажений Яків, який став якби в фундаментах архідіцезії Львівської церкви Христової на цих теренах, нехай випрошує для кожного з нас цієї благодаті, передусім свідомості того, ким ми є і до чого ми є покликані. І щоб ми також допомогли іншим людям пізнати Господа, насититися і, перебуваючи в ньому, бути щасливими вже тут на землі, а колись після розкомплектації, тобто тіло окремо, душа окремо, а потім ще після Воскресіння були щасливі в повноті у Царстві Небесному, у серці самого Бога, яке є самою пульсацією любові.